У зв'язку з систематичними обстрілами критичної інфраструктури України наша держава перейшла у режим тотальної економії. Аби відновити пошкодження об'єкти та забезпечити світло в областях, де велися або ведуться бойові дії, електроенергію вимикають і в тилових районах. Так, у Закарпатті вже протягом місяця є перебої з електроенергією. Відключають її як екстрено, так і планово. Графіки постійно оприлюднюються на сайтах органів місцевого самоврядування, але не завжди вони відповідають дійсності. Громадяни не завжди ставляться з розумінням до такої ситуації, адже вважають, що у нашому регіоні немає необхідності відключати електроенергію. І за звичкою починають звинувачувати владу. О! Наїлися. А ну глянь. У Гальки є світ? Горить. Горить. Ну ти представляєш? Ну ще й жодного разу неї не виключили. У нас не найгірша ситуація, просто наші люди, ну так і повинно бути, досить вимогливі. Вони не мали відключень по пару діб, по пару місяців. І тому з розумінням треба ставитися. Я думаю, що все це пройде. У людей виникають цілком логічні питання. Чому комусь зовсім не вимикають світло, а іншим вимикають тричі на добу? Як виявляється, це стається з декількох причин. Розташування розподільних електромереж побудовані таким чином, що деякі споживачі можуть бути підключені до лінії, від якої заживлені об'єкти критичної інфраструктури. Лікарні, школи, поліцейські відділки тощо. Тому вони зі світлом. На жаль, топологія мережі розподільшої будувалася з підходами в мирний час. Об'єкти критичної інфраструктури приєднувалися до розподільчих мереж не напряму там до підстанції окремими лініями, а в цепочку звичайних ТП, де населені пункти, будинки, школи, лікарні і так далі. Відповідно, якщо на даному об'єкті є об'єкт критичної інфраструктури, ми не можемо його вставити в відповідний графік, бо це призведе до їх вимкнення. І через це так і получалося. Ситуація так в енергетиці досить критична, але будемо надіятися, що не так, що песимістично, якщо не будуть продовжуватися дальніші оці от ракетний тероризм, енергетики упораються з усім, потерпімо, поважаємо один іншого, допомагаємо один другому, якщо в когось десь більше годин відсутня електроенергія, менше, треба поважати один другого, підтримувати, і ми разом переможемо. Зараз більшість областей знаходяться в темряві. Так, це створює дискомфорт, проте не варто забувати, що наші військові щодня знаходяться в нелюдських умовах, без електроенергії, їжі та опалення. На даний момент дефіцит електричної енергії складає більше, ніж покривають графіки погодинних відключень, тому застосовується ще і аварійні. Та не світлом єдиним наразі обділені українці. Стикаються з проблемою відсутності водопостачання. Та тут фахівці кажуть, подача води теж безпосередньо залежить від електроенергії. Якщо на водозаборі відсутнє електроживлення, то звичайно, що наші насоси не працюють і вода не подається. Наприклад, мікрорайон Росвигово живиться водою від двох водозаборів. Один водозабор розміщений безпосередньо в Росвигові по вулиці Мєчнікова, інший водозабор розташований в Кольчині. Тому, відповідно, коли у нас ці водозабори знеструмлені, то в Росвигові вода відсутня. Відсутністю води найбільше збентежені жителі багатоповерхівок, адже навіть після відновлення енергопостачання води й досі немає, або вона неналежної якості. Щодо графіків відключень води, то тут ситуація складніша. Якщо світлом вони хоча б є, хоч і не завжди дійсні, то дізнатися, коли буде вода, майже неможливо. Виникають ситуації в дев'ятиповерхівках, тому що тиск в мережі загальний по місту, який ми створюємо, він не дає змоги підняти воду до 9-го поверху. Тому в тих районах, де є дев'ятиповерхівки, на стоїть станції так звані 3-го підйому. Це станції підкачування, які допомагають збільшити тиск саме на ці будинки, де потрібно його підкинути до 9-го поверха. Ці станції також розміщені по місту, це переважно Росвигово. І якщо також станції знеструмлені, то виходить, що якщо з водозабора вода подається, на водозаборі вода є, світло є і вода подається в справному режимі, а станції підкачки знеструмлені, то вода фактично доходить лише до 4-го, до 5-х поверхів. Вище вона піднятися не може, тому що станції підкачки не працюють. Як повідомляє директор Мукачівського водоканалу, дбають і про альтернативне забезпечення питною водою. Також у нас є
на Монастирській горі додатковий резервуар. Ми також, коли є світло, намагаємося його заповнити, тому що навіть під час відсутності електроживлення на водозаборі ми можемо як резервне живлення пустити воду із гори Монастирська. Вода тоді, ну, їй не потрібна електроенергія, вона під силою земного тяжіння з висоти самопливно тече в мережу. Деякі громадяни мають можливість в такий час рятуватися генераторами або акумуляторами. Задоволення не з дешевих та у зв'язку з останніми подіями дуже рідкісне. Генератор здатний забезпечити не одного користувача, а майже забезпечити електрикою одразу кілька домівок. Саме тому варто споживачам об'єднуватись і допомагати один одному у такий скрутний час, як це багато хто практикує. Генератори бувають звичайні та інвентарні. Тут представлені звичайні генератори. Вони відрізняються тим, що більш потужні та можуть виробляти електроенергію в залежності від потреби більшу, ніж інвенторні, але вони гучніші. Інвенторні генератори можна встановлювати на балконах домів, та вони більш тихіші, але вони у 1,5-2 рази дорожче та виробляють набагато менше електроенергії. У кінці жовтня оприлюднили графіки щодо планових відключень електроенергії в Закарпатті. Та у Мукачівській громаді почали вирішувати цю проблему тільки минулого тижня. Адже лише 25 листопада на черговій сесії Мукачівської міської ради було внесено на розгляд питання про виділення коштів на закупівлю генераторів для комунальних установ. Виділили 12 мільйонів на придбання генераторів для водоканалу. Також 3 мільйони для придбання альтернативних джерел енергії для закладів освіти. Чому про таке важливе рішення мер міста попіклувався тільки після того, як зрозумів, що містяни вкрай обурені і критикують владу? Якщо ж говорити про вирішення питань на обласному рівні, то аби вирішити питання з електропостачанням у Закарпатті, Віктор Микита, голова Закарпатської ОВА, провів планову зустріч з керівниками НЕК «Укренерго» Володимиром Кудрицьким. Йшлося про забезпечення Закарпатті та стабілізацію графіків подачі електрики до споживачів у громадах. Закарпаття останніми тижнями живе в межах суцільних аварійних відключень по 16 годин за добу. Тож така ситуація є абсолютно неприпустимою. Є питання до ПрАТ Закарпаття Обленерго, яке має чітко дотримуватися графіків за відсутності аварійних та екстрених ситуацій, зазначають очільник краю. Однак зараз краяни не відчувають системності в роботі. Хочеться звернутися до краян та гостей краю. Війна вже вкотре показала нам, що українці – сила, що сила українців в єдності. І як сказав президент Володимир Зеленський, у повній темряві ми бачимо правду. Тож давайте залишатися людьми і зараз думати не кожен сам про себе, а за змогою допомагати своїм рідним, близьким, знайомим та сусідам. У моменти, коли хочеться насварити один одного або ж написати гнівний коментар у соцмережах, просто згадайте про наших воїнів, які у холод та темряву, у дощ та сніг, у болоті та під обстрілами, ризикуючи своїм життям заради того, щоб ми зовсім скоро могли жити у вільній і незалежній Україні. Якщо вони мають сили не скаржитися, то і ми з вами не маємо на це морального права. Будьмо розумними, єдиними. Перемога вже близько.